Вітаю вас! 17 листопада на календарі. Про найважливіші новини п'ятниці розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску цього дня. Офіційний візит. Міністр освіти України на Закарпатті. Земельні питання. Будівля ваша, земля наша. Відправлений вантаж. Гуманітарна допомога на Схід. Професійне свято. Вітання медійникам. День студента. Концерт, презентація коледжу. На Закарпатті силовики продовжують слідчі дії у рамках масштабної спецоперації, направленої на ліквідацію схем контрабанди у регіоні. Про це розповів речник Державної прикордонної служби України Олег Слободян. Прикордонники спільно із Нацполіцією та військовою прокуратурою працюють над викриттям організаторів контрабанди у регіоні. Ця спецоперація є раптовою, її підготовка та реалізація трималася у таємниці. До проведення операції залучено сотні співробітників. Військовий прокурор розповів, що 150 кілометрів українсько-угорського кордону на Закарпатті є приватними земельними ділянками, до яких прикордонники фактично не мають доступу. За словами Матіоса, селищна рада передала ці ділянки місцевим жителям, після чого вони осіли в окремо взятих руках. Вчора поліція за процесуального керівництва військової прокуратури повідомила про підозру колишньому керівнику управління Держземагентства у Берегівському районі. Жінка підозрюється у скоєнні кримінальних правопорушень, зловживанні владою, службовим становищем в інтересах третіх осіб. Наразі вирішується питання про обрання фігуранції справи запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Правоохоронці також встановлюють інших членів цієї злочинної групи. На угорській трасі зупинили одразу три автівки з українськими сигаретами. Співробітники угорської податкової та митниці лише за один день вилучили близько 9 тисяч пачок контрабандних сигарет у трьох легкових автомобілях на автомагістралі. Першим у руки правоохоронців потрапив водій автомобіля «Шкода» на румунських номерах у районі Мішкольця. У нього у салоні та відсіках мотору було приховано 2800 пачок цигарок із українськими акцизами. Всього за кілька кілометрів затримали ще одного румуна на «Фольксвагені», який мав вже 3100 пачок цигарет. І майже біля Будапешту зупинили для огляду польський автомобіль. У ньому виявили більше 3000 пачок «Парламента» та «Мальборо». Контрабанду приховали у порожнинах біля порога автомобіля, у багажнику та у запасному колесі. Свою провину визнали всі три водія. Їх буде оштрафовано загалом на 108 мільйонів форентів, повідомляють в угорському відомстві. На Закарпатті з офіційним візитом перебуває міністр освіти України Лілія Гриневич. Сьогодні вона зустрічалася із освітянами Ужгорода. Завтра запланований візит до Берегова. Більше про мету візиту чиновника розкажемо у сюжеті. Скандал навколо освітньої реформи в Україні з боку Угорщини – вочевидь політична спекуляція. На темі грають політики, адже в країні сусідці не за горами вибори. Про це на зустрічі в Ужгороді заявила міністр освіти та науки України. Мені прикро, що внутрішньополітична ситуація в Угорщині, і, зокрема, передвиборча кампанія, впливає на закон про освіту в Україні. На превеликий жаль, це той контекст, який ми зараз маємо, і ця безкомпромісність позиції Угорщини, де вони кажуть, все зберегти тільки так, як є, вона не може бути прийнятною, тому що теж, як є, не приносить успіху дітям. Наразі ведуться переговори із іншими країнами-сусідками, що теж висловили схвилювання з приводу статті 7 закону про освіту. Як запевняє міністр, як румунські, так польські урядовці готові до компромісу. Навчатися румунською мовою. І ми збережемо їм цю можливість, але ми пояснюємо нашу позицію, що неможливо вивчити добре державну мову за 2-5 годин впродовж навчання в школі. І з Польщею у нас немає ніяких суперечностей. Я зустрічалася з міністром освіти Польщі. Ми про все домовились, ми навіть підписали спільну декларацію. Понад 64% дітей класу національних меншин не складає тестування з української мови. Відтак діти відрізані від можливостей здобувати освіту в Україні. Така позиція не дає в подальшому професійно себе реалізувати. Тому в питанні мови потрібно шукати компроміси, переконана Лілія Гриневич. Тож поки закон на перегляді у Венеціанській комісії, в міністерстві працюють над розробленням спеціальних методик навчання. На мою думку, нам треба врахувати, власне, цю
специфіку національних громад, про яку я щойно говорила, в залежності від їхньої мови, до якої мовної групи вони належать, і середовища мовного, в якому вони мешкають. І дати декілька моделей, з яких вони можуть вибрати. Я сьогодні закликала освітян, науковців до співпраці над новими програмами. Ми шануємо право національних громад навчати дітей їхньою рідною мовою. Але це не повинно, і це є положенням всіх наших міжнародних зобов'язань, в якийсь спосіб заперечувати їх вільне володіння державною мовою. За планом, обирати моделі навчання будуть громади разом з батьками. Планується навчання вчителів, які зможуть вільно викладати матеріал на двох мовах. Варто додати, свій візит в області міністр освіти розпочала з відвідин Ужгородської ЗОШ номер 4 з поглибленим вивченням словацької мови. Чиновниця каже, приємно вражена від методів викладання. Згодом поспілкувалася з батьками школи та колективом. Завтра відправиться до Берегова, де зустрінеться з угорськомовними освітянами. Парубій підписав закон про медичну реформу. Наразі документ передано на підпис президенту. Документом передбачається реалізація 10 заходів протягом 2017-2020 років. Закон в першу чергу змінює принцип фінансування меддопомоги. Безпосередньо держава має оплачувати медпослуги у тій лікарні, куди приходить пацієнт за договірними відносинами, коштами із державного бюджету. Це принцип «гроші ходять за пацієнтом». Після поправок нардепів законопроект значно змінився. Із 893 поправок враховано профільним комітетом 413. Повністю скасували співоплату за медичну допомогу зі сторони громадян на другому рівні. Держава оплачуватиме не лише первинну, екстрену та паліативну медичну допомогу, але й обов'язковим для оплати із боку держави буде надання меддопомоги другого рівня, оплата високоспеціалізованої медичної допомоги, оплата надання меддопомоги дітям до 16 років, введення вагітності та оплата пологів. Крім того, згідно із законом, обсяг коштів на медицину має бути не менш як 5% ВВП. У Мукачівській міській раді цими днями засідала земельна комісія. На розгляд було винесено питання по земельних ділянках, на яких є нерухоме майно і за користування яких власники не сплачували по декілька років. Проте люди кажуть, жодних повідомлень із міської ради про необхідність сплати земельних податків від міської ради не надходило, а тепер від них вимагають по кількасот тисяч гривень за землю, якою вони навіть не користувалися. Детальніше дивіться у сюжеті. Якщо ви володієте нерухомим майном, то це ще не означає, що ви власник землі, на якій воно розміщується. Ось з такими парадоксами нашого законодавства зіштовхнулися деякі мукачівці. Володіючи, умовно кажучи, якимось будинком, людям необхідно ще й окремо сплачувати кошти за оренду землі, на якій він знаходиться. А якщо будівля комерційного призначення, то сума сплати чимала. І неважливо, чи використовуєте ви її під підприємницьку діяльність, чи вона просто стоїть занедбана. Наскільки то можливо, на підставі чого ви їх проводите в порядок? На підставі того, що маємо свідоцтво про власності на будівлю, але ми її не користуємо для якоїсь підприємницької діяльності або для чогось іншого. Розумієте? Ви не володієте по бумагам. Ми володіємо по бумагам, але не користуємо її. Вони можуть користувати. Нічого не кажуть. Але закон що передбачає? Користуєшся землею, плати за неї, правильно, якщо вона є у вашій власності. Так, за землю. Будівлю має новація, але за неї закріплена правильно і земля. Закріплена. Присутні, наче й погодилися, що незнання закону не звільняє від відповідальності. Проте чому по декілька років людям не надходили з їхніх слів жодних повідомлень про необхідність сплати, невідомо. Чиновники кажуть, що треба було самим дізнаватися. По закону, якщо є за цим майном закріплена земля, ви мали за це сплатити. Правильно? Я не знаю закони, які є підлеглі, закони міняються. Тоді прийде по закону, ви мали відмовитися, прийти з заявою і відмовитися від тої землі, так? Я прошу дійсно на таку правду. Якщо ви їм не хочете користувати, то де ви від неї відмовляєтеся, їм надамо вам право користування і право оформлення права власності за земельної ділянки з під будівлею, і, відповідно,
земельну ділянку для користування обслуговування. Тоді ви відмовляєтеся, немає ніяких питань. Зі слів чиновників, міська рада попереджати нікого не повинна. Земля ваша, ви і звертайтеся до державних структур для отримання інформації про відсутність чи наявність заборгованості. Отже, або відмовляйтеся від землі, або платіть. Нагадаємо, нещодавно у ефірі нашого каналу вийшов сюжет про те, що виконавчий комітет Мукачевської міської ради здійснює тиск на громадян, малий та середній бізнес міста шляхом нарахування їм збитків за, на їхню думку, незаконне користування чи невикористання земельних ділянок, на яких розташована нерухомість. Їм дали термін сплати до 20 листопада. Про це нам розповіли підприємці. 10 років я подаю документи на оренду землі. Жодної реакції за 10 років не було. В один прекрасний день, буквально 25 жовтня, отримую документи з місцевої ради на договір добровільні внески. І нарахували за свою прогавину, те, щоб мали робити землеспорядники, свою роботу, переклали її на мене. І нарахували мені за попередні роки певну суму коштів на оплату. Біля 300 тисяч гривень. Але нонсенс в цьому, що я не використовувала, не використовую і під питанням, чи буду використовувати дану земельну ділянку. Наразі журналістам М-студіо стало відомо, що на найближчу сесію виноситься проект рішення, у якому йдеться, цитую, у зв'язку із технічними описками, що були допущені при оприлюдненні проєктів рішень виконавчого комітету Мукачевської міської ради, враховуючи рекомендації постійної депутатської комісії з питань законності, регламенту, депутатської етики, оборонної роботи та надзвичайних ситуацій, Мукачевська міська рада вирішила перше – скасувати рішення виконавчого комітету Мукачевської міської ради про затвердження акта про визначення збитків власнику землі від 14.09.2017. Крім того, нам стало відомо, що Мукачевським міськрайонним судом було прийнята ухвала і з приводу оскарження вище зазначеного рішення виконкому, що зараз хочуть скасувати рішенням сесії, нібито із технічних причин. Ймовірно, саме провадження у суді може стати причиною скасування рішення виконкому. Підприємці, яким нарахували сотні тисяч за користування неоформленою землею, не на камеру кажуть. Міські чиновники вдаються ледь не до колекторських дій. Зокрема, називають прізвище колишнього начальника відділу торгівлі Мар'яна Дерев'яник, яка займається обдзвоном підприємців та вимагає сплатити нараховані кошти. До речі, це вже не перший випадок, коли після втручання правоохоронців сесія змушена відміняти рішення міських чиновників. Зі свого боку, редакція М-студіо просить прокуратуру звернути увагу на ці факти. Самі ж підприємці Мукачева нарікають, органи центральної влади заявляють, що борються із тиском на бізнес. Коли ж ця добра новина дійде до Мукачева і скільки часу потрібно, щоб керівництво міста це зрозуміло та й почало виконувати, принаймні те, що обіцяли під час виборчої кампанії, наразі їм невідомо. Ми з екранів телебачення дивимося, спостерігаємо за такою ситуацією, що наш президент, прем'єр-міністр, всі депутати запрошують до співпраці з бізнесом, а наша влада на місці, я окрім утисків більше нічого не бачу. Розгляд апеляції у справи мукачівських стрілків переклали на 18 грудня. Таке рішення прийняли у зв'язку зі зміною судді. У зв'язку з тим, що у колишнього головуючого закінчилися повноваження і його обрали до Верховного суду України, 15 листопада було призначено нового головуючого. «Я не мала достатньо часу для вивчення справи, яка налічує 36 томів», – зазначила на суді нова головуюча у справі Наталія Мишенчук. Під час судового засідання адвокат заявив про намір подавати клопотання про відвід головуючої судді у справі. Саме із клопотання про відвід судді почнеться наступне засідання, а це знову відтягне розгляд провадження. Нагадаємо, після місячної перерви суд мав розглядати по суті апеляцію захисту бійців правого сектору, який вимагає зняття всіх обвинувачень із 4 підсудних. Адвокати правосекторівців вимагають також повторення майже всіх експертиз та допитів у справі, наголошуючи, що свого часу вони були проведені із порушенням процедури. Із Тячева в зону АТО вирушив черговий гуманітарний вантаж, зібраний для військових земляків, що зараз боронять східні рубежі України на передовій.
Допомогу українським бійцям Тячівщина надає часто. Із часу військового конфлікту десятки тонн гуманітарних вантажів, чимало одиниць техніки та матеріальних засобів відправили у гарячі точки країни. Черговим гуманітарним вантажем на схід для потреб військових з Тячівщини відправили теплі речі, продукти харчування та автомобіль швидкої допомоги. Хлопці просять дуже машину швидку, іменно вездехода, щоб могли обслуговувати передову, щоб могли довозити медикаменти, забирати ранених. Також просять багато розходного матеріалу для ремонту машин. Це таке електроди, каміння. Жителі району тримають зв'язок з військовими на сході і надалі допомагають їм необхідними речами вже більше 2,5 років. Хочу подякувати всім, хто долучився до цієї відправки, чергової відправки на схід. Звичайно, ми розуміємо, вже не так долучається, як би хотілося. Всі чекають закінчення цієї війни. Але є люди ті, які переживають, які боліють за це, і вони з радістю допомагають нам. Вже за кілька днів довгоочікувана гуманітарна допомога прибуде в зону бойових дій. Волонтери сподіваються, що вона стане в нагоді бійцям. Полісмени та рятувальники влаштували іспит водіям, як ті пропускають авто екстрених служб. 16 листопада у рамках проведення тижня безпеки дорожнього руху в Україні закарпатські рятувальники спільно із поліцейськими та медиками ініціювали проведення операції «Маячок». О 14-й годині пожежні, швидкі та патрульні автомобілі вирушили по спеціально складеному маршруту, що проходив основними вулицями Ужгорода. Далі автошляхом державного значення Чопки попрямували до Мукачева. Під час перевірки переважна більшість водіїв поступалася дорогою. Проте були і такі, котрі не надали перевагу у русі спецавтомобілям. Патрульні поліцейські негайно реагували на такі виявлені факти та зупиняли відповідні транспортні засоби. Із порушниками проводилася відповідна профілактична робота. Цього разу їх усно попереджали про відповідальність. У Мукачеві збудують євроколію, якою можна буде їздити у Європу без пересадок. Вже на початку наступного року ПАТ «Укрзалізниця» планує перетворити вокзал Мукачева на великий транспортний хаб. Зокрема, тут планують збудувати євроколію та пасажирську платформу, звідки відправляться пасажирські поїзди до країн Євросоюзу. До Мукачева євроколією також прибуватимуть поїзди із Європи, повідомляють у прес-службі «Укрзалізниці». Реалізувати цей проект збираються у найкоротші терміни, адже досі така євроколія існує тільки від кордону і до Мукачевського вокзалу. Вона знаходиться за 300 метрів. До того ж, використовується лише для вантажних перевезень. А на відміну від ЧОПа, через який зараз прямують безпересадкові вагони у Європу, Мукачево більш зручно розташоване територіально, тож потенційна географія маршрутів звідси значно ширша, зазначають в «Укрзалізниці». Коли збудують нову євроколію із Мукачева поїздами, пасажири зможуть вирушати до Угорщини, а згодом до Словаччини, Румунії та інших країн. Своє професійне свято відзначили працівники радіо, телебачення та зв'язку. У 1924 році у Харкові вийшла в ефір перша програма українського радіо. А вже із 1994 року День телерадіомовлення в Україні почали відзначати на офіційному рівні. Кожного року представники влади та громадськості вітають медіамовників. Наші журналісти вирішили зазирнути за лаштунки роботи радіо, а також стати свідками урочистого нагородження кращих закарпатських медіамовників. 16 листопада в 1924 році в Харкові вийшла перша передача українського радіо. І хоч з цього часу пройшов не один десяток років, вже 23-й рік поспіль Незалежна Україна відзначила на офіційному рівні День працівника радіо, телебачення та зв'язку. І традиційно розпочнемо зі спортивних новин. Визначилися всі 32 учасники фінального турніру Чемпіонату світу 2018 року, які відбудуться з 14 червня до 15 листопада. 16 листопада в 1924 році в Харкові вийшла перша передача українського радіо. І хоч з цього часу пройшов не один десяток років, вже 23-й рік поспіль Незалежна Україна відзначила на офіційному рівні День працівника радіо, телебачення та зв'язку. І традиційно розпочнемо зі спортивних новин. Визначилися всі 32 учасники фінального турніру Чемпіонату світу 2018 року, які відбудуться з 14 червня до 15 липня у Росії. Останню путівку отримала збірна
Перу, яка обіграла команду Нової Зеландії з рахунком 2-0. Ведучий радіостанції «Версія ФМ» Олександр Парамонов працює на хвилі близько півроку. До цього свої сили пробував на телебаченні. Однак, як сам розповідає, до душі йому робота на радіо. Трішечки відрізняється специфіка в цьому плані. Просто єдине, що будь-який ведучий потребує зворотнього зв'язку, і на телебаченні якось легше це відчувається, зворотній зв'язок з глядачем, а от на радіо ти мусиш себе якось уявляти, що тебе в цей момент хтось слухає в машині чи вдома. Важливу роль телерадіозв'язку в сьогоднішньому суспільному житті відзначають і закарпатці. Саме вони є тією публікою, заради якої працівники медіамовлення кожного дня намагаються задовольнити інформацію різного характеру. Роль телебачення, зрозуміло, що важлива, хоча інтернет все більше і більше наступає на п'яте. І тут хотілося б що? Щоб ті новини, які є на телебаченні, щоб вони були максимально об'єктивні, тому що все-таки має бути певна просвітницька роль, а не тільки там пропагандистська. І люди тоді будуть вже краще орієнтуватися в ситуаціях, якщо їм різні точки зору будуть надавати. І розважальна функція. Ну, зрозуміло, що люди після роботи хочуть відпочити. І те, що тепер конкуренція з інтернетом, це може й добре, тому що спонукає й одних, і інших, якісніший продукт готувати. На сьогоднішній нашій державі без засобів масової інформації, які є на сьогоднішній день, питання, звісно, по адекватності, по їхній правдивості, але так чи інакше. День студента – свято, на яке радо чекає молодь. На честь цього дня студенти влаштовують святковий концерт та вечірки. Мукачівський кооперативний торговельно-економічний коледж цього року потурбувався не лише про своїх студентів, а й про абітурієнтів. Саме для них провели святковий концерт презентації коледжу. Детальніше далі у сюжеті. У Мукачівському кооперативному торговельно-економічному коледжі День студента святкували по-особливому. В рамках свята студенти проводили заняття замість викладачів. Також для майбутніх абітурієнтів, учнів 9 класів, влаштували концерт-презентацію коледжу. Представили топ-спеціальностей та спеціалізацій. Щоб залучати абітурієнтів, учнів, які закінчують 9 клас, до нашого студентського життя, до нашого коледжу. Про студентські роки згадав і очільник вузу. Звичайно, для нас, викладачів, це приємні спогади. А для студентів це реальність зустріти нових друзів, зустріти своє кохання, отримати нові знання, просто весело провести час, розпочати будувати свою кар'єру. Студенти спеціальності облік та оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування представили дефіле дрес-коду для обліковців та фінансистів. Підприємництво, торгівля та біржова діяльність і товарознавство в митній справі представили жартівливий стендап та виступ КВК. Студенти спеціальності «Готельно-ресторанна справа» показали майстер-клас, на якому демонстрували накривання столів до романтичного побачення та представили бармен-шоу. Для гостей заходу підготували вокальні виступи та хореографічні постановки від студентів коледжу. Знову ця ніч нас покушає, все на хвилину замирає, я лише знаю, що ця ніч моя, знову ця ніч моя, тебе чекаю я. Випускники, які вже продовжили навчання у Львові та Польщі, також не забули привітати студентів рідного коледжу із святом. Дуже класно бути студентом. Всі мої роки, всі самі кращі моменти, які в мене були в житті, то саме тут були. Абітурієнти радо ділилися враженнями від заходу. Ще було цікаво дізнатися про цей коледж, про те, які можна професії тут вибрати. Абітурієнти залишились із хорошими враженнями та думками про вступ до коледжу, а студенти продовжили святкувати свій день. Відомий український шоколад'є Валентин Штефаньо із Ужгорода не втомлюється дивувати своїми солодкими шедеврами. Цього разу мова про меблевий гарнітур із шоколаду, виготовлений майстром. Цей набір став чи не найбільшим у регіоні, виготовленим із шоколаду. Стільці та журнальний столик важать 20 кілограмів. Усі меблі виготовлені у натуральну величину. Закарпатське Божоле 2017 в Ужгороді відкрили першу бочку молодого вина. Спочатку з площі Шандора Петефі через площу театральну пройшла театралізована хода із лицарями та монахами, а після на перехресті вулиць Волошина та Корзу відбулося урочисте відкриття свята вина. Тут і відкупорили першу бочку цьогорічного виноградного напою.
Далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути увагою у цьому випуску. Фестиваль молодого вина «Закарпатське Божоле» цього року святкує своє 10-річчя. І вперше організацією одного з найбільших фестивалів вина на Закарпатті зайнялось нещодавно створене при Ужгородській міській раді комунальне підприємство «Ужфаст». У нас в Ужгородській міській раді за організацію таких свят відповідальне комунальне підприємство. Ми недавно його створили. З того часу до комунального підприємства «Ужфаст» з керівником є хороша співпраця, креативна молода людина, яка бере участь в організації таких свят. Головним атрибутом фестивалю, звичайно, є його великий вибір вин. Тут представлена продукція кращих закарпатських виноробів, які відверто кажуть, фестивалі подібного роду є одним з головних ринків реалізації своєї продукції. На фестивалі відвідувачі мають змогу насолодитися різними сортами вин, більшість з яких виготовлені за власним рецептом винороба та на екологічній основі. Я в основному працюю на екопродуктах. У мене всі вина на екопродуктах. Наголошую, це дуже важливо, тому що навіть якщо задати запитання, що починається робити вино, то, на жаль, наш бізнес трошки затьмарив наших виноробів, і мало хто знає, що починається робити вино. Я не використовую ніякі порошки, ніякі хімічні властивості, тільки все на екоматеріалах. Значить, щоб ви зрозуміли, що є технологічний метод виготовлення вина і традиційний. Я, чесно відверто скажу, що більшість реалізації йде як на фестиваль. Як і реклама, люди, багато відвідувачів, кожен хоче щось своє, як кажуть, підібрати, спробувати. Є люди, які вже пізнають з кожного року, йдуть і кажуть, купляють. Якщо винні льохи Ужгородського сувенного гнізда переповнені діжками з вином, то на вулиці відвідувачів фестивалю чекають гарячі страви власного виробництва. Широкий вибір домашнього сиру, меду та різноманітних смаколиків. Презентувати свою продукцію на фестиваль приїжджають не тільки з усієї області, але з інших регіонів України. Це соуси ягідні, томатні і гострі. Виробництво знаходиться у Дніпропетровській області. Сюди приїхали в гості познайомити мешканців Ужгорода з цією продукцією. Наш коньок, так би мовити, це сиров'ялені ковбаски зі свинини. Вони зроблені за українською рецептурою. Хлопці, які заснували Шкварко, в кількох поколіннях ковбасироби з Полісся. Фестиваль, який розпочався в останній робочий день тижня, триватиме впродовж 3 днів. Завтра заплановане урочисте відкриття, яке буде супроводжуватися концертом, хедлайнерами якого виступлять закарпатський гурт «Рукаш» та «Чаламада». Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні у нас все і вже завтра у програмі «Час» ми розкажемо про таке. Обіцяти не робити Пряшівську об'їзну не демонтували. Музей біології – унікальні експонати у Берегові. На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!